20 тисяч сосен висадили на Новоодещині за підтримки підприємців, небайдужі жителі району та обласного центру. Таким чином відроджують урочище Новопетрівське, на території якого лише цього року пожежа знищила понад 100 гектарів лісу. Висадка 20 тисяч сосен для лісівників-професіоналів – це завдання на один день для 10 фахівців. Але для аматорів, тим більше для жителів міста, це певне випробування. Учні шкіл Новоодеського району, цілі родини миколаївців, підприємці виявили бажання взяти участь у цій шляхетній акції. Ініціатива провести її саме цього дня і саме таким чином належить місцевому підприємцю. Підтримали захід також інші представники малого бізнесу. Я думаю, це тільки початок насадження молодого лісу. Ми будемо продовжувати в цьому плані. Я дивлюся на людей. Саме приємно бачити, якби на обличчі читається тих людей, які цим займаються, що вони, приїхавши сюди, хоча це фізичний труд, висадка дерев, однак люди настільки задоволені, і це саме краще, коли люди роблять роботу фізичну, можна сказати, важку роботу, і вони задоволені, оскільки результат їхньої роботи будуть оцінені не лише ними, а їхніми дітьми. Дуже прикро, що є такі люди, які мають бажання відтворювати ці ліси, а є такі люди, які в лісі бачать тільки відпочинок, гриби, які-то другі, інші розважальні заходи. Ліс – це дуже кропітка праця. І я ще раз підкреслюю, що я дуже вдячний тим сьогодні людям, які зробили таку хорошу справу. Новопетрівський ліс почали висаджувати 1962 року. На піску, в степу – це було надзвичайно складно. Тим більше мали б цінувати наші сучасники цю красу, котра дає також велику користь. Крім добре відомої функції з утворення кисню, ліси у південному краю попереджають утворення суховіїв та взагалі просування пісків. Висадка відбувалась за всіма правилами – після детального інструктажу від фахівців лісового господарства. Обов'язковий інструмент – меч Колесова, котрий є оптимальним знаряддям для цієї справи. Просто хочеться зробити хороше діло. И если бы такие акции были чаще, с удовольствием бы участвовал. Мы общественная организация «Николаев чистый город», и мы привыкли помогать людям, природе, всему окружающему. Поэтому мы здесь, не могло быть иначе. Раньше приходилось этим заниматься? Нет, сегодня впервые, но мне нравится. Приобщаемся к природе, новые эмоции. Тут люди очень много интересного рассказывают про природу, поэтому знания полезные. Враховуючи той факт, що Миколаївщина – найменш заліснена область України, площа лісів у нас не дотягує до 4% території, особливо прикрими стають втрати від пожеж. 10 років тому в цьому урочищі загинули 100 гектарів лісу, цього року – 126. При цьому державне фінансування ведення лісового господарства відсутнє вже кілька років. І без допомоги меценатів та небайдужих громадян вирощувати нові та відновлювати старі ліси просто неможливо. Люди зрозуміють ціну і ту кропітку працю того лісівника, який сьогодні, на жаль, вже другий рік залишилися без державної підтримки, без державного фінансування. До речі, 13 листопада виповнюється 70 років від дня створення Миколаївського лісового господарства. Хочу, пользуясь случаем, поздоровити і працівників Миколаївського лісгоспу, і всіх, хто зібрався на цю акцію і 70-річчю нашого підприємства. І дай Бог, щоб ми могли празднувати не тільки, ми не празднуємо, ми трудом празднуємо ці, але щоб ми могли відмічати і вспоминати, щоб було Миколаївському лісгоспу, по крайній мірі, 71 год і далі по кожному году. Цього разу в акції взяли участь понад 100 людей. Далі буде. Федір Бондар, Володимир Смирнов, ТНМ «Підсумки».